Перехрестя вулиць Степана Бандери та Зрічанської у Хмельницькому. Зараз тут копають рівчаки, це початок підготовчих робіт з облаштування скверу. Згідно з проектом, тут висадять 15 декоративних дерев, розмістять 17 лавок та 8 велопарковок, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Проектом передбачено і переформатування перехрестя. Буде змінено формат перехрестя. Перехрестя зараз дуже велике, незорганізоване, і частково воно буде зменшене, будуть переставлені світлофори. Антон Стріковський, житель цього мікрорайону, чоловік підтримує облаштування тут пішохідної зони. Я вважаю, що це прекрасна ідея для того, щоб молоде покоління і просто всі мешканці цього району і нашого міста змогли відпочивати. І вважаю, що це дуже добра ідея, потрібно чим більше таких місць. Згідно з проектом, у новому сквері встановлять і пам'ятник Степану Бандері. Мені би хотілося в даному випадку, от в проєкті, побачити більше все ж таки дерев, тому що на весь проєкт 15 дерев. На мою думку, це надзвичайно мало. Саме через наявність там ніби майбутнього пам'ятника проєкт не може бути запроєктований дійсно як сквер. Тому що проєктанти повідомили там на мої коментарі, що це не сквер, що це пішохідна зона, саме через те, що там якби має бути пам'ятник. На сьогодні, я не знаю, чи перед хмельничанами не ставилося таке питання доцільності там розміщення пам'ятника. Зараз оголошено тендер на 6,5 мільйонів гривень. Його переможця, каже Василь Новачок, визначить у середині вересня. Тоді ж підрядник розпочне ремонтувати пішохідну зону. Ми виконуємо там на цій ділянці мощення плиткою, створення зелених газонів, створення екопарковки, міні-скверу з сучасним освітленням, створення самої площі, на якій буде розташований пам'ятник Степану Бандері. Основна сума коштів йде на мощення цієї зони. Передбачається встановлення 6-7-8 видів бруківки, яка і вібробрисована, і гранітна. Ми розуміємо, що цього року розпочнемо тільки роботи. Наступного року, думаю, до Дня міста він буде завершений. Анастасія Збродва, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.